у нас День Соборності на цих вихідних? Не знаю. Єдність українців, наскільки важлива зараз? На вас. Чому українців? Взагалі, всього міра за мир. Чтобы были добрые люди, доброта. Просто у нас же зараз війна йде, і нам потрібно всім єднатися, щоб запобігти війні. Що ви думаєте? Нічого я не думаю. Я вне політики. А, так війна – це політика, так? А? Війна – це політика, так? Політика, звісно. Політика. Політика якої держави? Всіх. І Америки, і України, і Росії. Так, а хто агресор? А хто агресор тоді? Хто війну почав? Україна. Україна розпочала війну? Да. А проти кого вона розпочала війну? В 14-му году. Проти своїх людей. Україна сама на себе напала, да? Да. Ну, а на Донбасі чи люди? Ну, чьи люди на Донбассе? А какими танками тогда Украина напала сама на себя? Российскими, возможно? Американскими. Американскими, да. А вы ждете русский мир, так я поняла? А при чем русский мир? Русский мир. При чем тут? Окей, а Тростянець кто в этом году оккупировал? Я вам сказала, что я вне политики.